Моніторинг і реєстрація випадку туберкульозу. Реєстр хворих на туберкульоз. Моніторинг лікування туберкульозу. Коли йдеться про ведення випадку мультирезистентного туберкульозу, одним з найбільш складних і навіть найбільш болісних питань є оцінювання ефективності лікування. Зрозуміло, що хворі із мультирезистентним туберкульозом гірше чи, мабуть, повільніше відповідають на лікування. В них може залишатися зміни в аналізах, зміни в загальному стані, зміни на рентгенограмі довше, ніж у хворого із звичайним туберкульозом. Фтизіатри із досвідом розуміють, що не можна оцінити ефективність лікування і відповідь на лікування за одним критерієм. Тому ми залучаємо комплекс критеріїв, першим з яких є покращення стану. Усі знають, що туберкульоз лікується довго. Проте такий своєрідний парадокс. Покращення стану відбувається впродовж перших 2-3 тижнів лікування. Тож у хворого знижується температура, зникає слабкість, зменшується кашель і він починає набирати вагу. Це відбувається за однієї важливої умови. Якщо лікування дійсно адекватне, якщо режим лікування підібраний із урахуванням спектру чутливості мікобактерій у даного хворого. Тож, якщо цього не відбувається, це може бути найпершою ознакою того, що туберкульоз не реагує на лікування. Мікобактерії туберкульозу є резистентні до призначеної схеми. Одним з найнадійніших критеріїв відповіді на лікування є бактеріологічна відповідь, зміни лабораторних аналізів. Які аналізи, які лабораторні методи ми можемо застосовувати для оцінювання відповіді на лікування? Пам'ятаємо, що мазок макротиння – це є найперший крок в діагностиці туберкульозу, і це є найбільш доречним методом оцінювання контагіозності хворого. Тож, внаслідок своєї простоти і відносно невисокої чутливості, мазок макротиння надає нам дуже важливу інформацію. Якщо мазок є позитивним, хворий продовжує поширювати інфекцію. Стосовно мультирезистентного туберкульозу, ми не можемо орієнтуватися тільки на мазок макротиння, тому найбільш доцільною комбінацією постійного моніторингу є щомісячний мазок мокротиння у поєднанні з культуральним дослідженням мокротиння. Зрозуміло, що культуральна відповідь у хворого на мультирезистентний туберкульоз не буде швидкою. В середньому впродовж перших 3 місяців лікування культура залишається позитивною. Проте, якщо зменшення інтенсивності бактеріовиділення не відбувається на 4-му або 5-му місяці лікування, це є привідом повторити тест медикаментозної чутливості мікобактерій, тому що це може бути також ознакою поширення резистентності, амплифікації резистентності, як ми говоримо. Стосовно ролі молекулярно-генетичних методів дослідження у моніторингу лікування, потрібно зробити деякі акценти. Загальна думка Всесвітньої організації охорони здоров'я і експертів в галузі лабораторної діагностики свідчить про те, що молекулярно-генетичні методи не можна застосовувати для моніторингу відповіді на лікування. Проте це твердження потребує деяких роз'яснень. По-перше, почнемо з найбільш поширеного методу молекулярно-генетичної діагностики – методичний експерт. Зрозуміло, що навіть якщо хворий добре відповідає на лікування, навіть якщо він вилікуваний, його дихальні шляхи можуть містити певні уламки мікобактерій туберкульозу, тобто генетичного матеріалу, і цей генетичний матеріал може бути знайдений за методом GeneXpert, що не є свідченням прогресування захворювання. Проте ми повинні пам'ятати про можливість амплифікації, тобто посилення резистентності. Наприклад, якщо хворий на початку лікування був позитивний за методом GeneXpert, але не було виявлено резистентності до рифампіцину, якщо він погано відповідає на лікування, є сенс повторити дослідження з метою виявлення
можливої появи резистентності до рифампіцину, яка насправді і зробила призначену схему лікування чутливого туберкульозу неефективною і потребує зміни на схему для лікування мультирезистентного туберкульозу. Що стосується застосування лінійних проб, ситуація ще більш складна. Загальний принцип є таким, як і для методу GeneXpert. Якщо на початку лікування ми виявили туберкульоз, але не виявили генів, відповідальних за резистентність до рифампіцину, ізоніазиду, фторхінолонів, ін'єкційних препаратів, і при цьому у хворого немає відповіді на лікування, можливою причиною цього є поява амплифікації резистентності, і повторне дослідження може швидко встановити цю резистентність і надати підґрунтя для зміни схеми лікування. Також слід повторювати молекулярно-генетичні дослідження за умови негативного результату виявлення генів, відповідальних за резистентність, у випадку, коли лікування перервано і хворий поновлює лікування після перерви. Тому що за період, коли хворий не лікувався, амплифікація резистентності також можлива. Зокрема, важлива роль молекулярно-генетичних досліджень у швидкому встановленні посилення резистентності з огляду на можливу внутрішню лікарняну передачу мультирезистентних штамів і штамів з розширеною резистентністю. На жаль, не є поодинокими випадки, коли хвори надходять до стаціонар з одним типом резистентності, а залишують його з поширеною резистентністю. Саме поширення резистентності всередині стаціонару є такою непрямою, але надійною ознакою недостатнього інфекційного контролю всередині стаціонарів і досить небезпечних умов перебування хворих в стаціонарі. Ситуації, коли такі випадки є численними, мають стати привідом для розгляду умов інфекційного контролю в окремому стаціонарі. Що стосується рентгенологічного контролю ефективності лікування, ця ситуація, ці принципи вже добре знайомі фтизіатрам, адже рентгенологічний контроль є найбільш таким традиційним контролем відповіді на лікування. Слід тільки пам'ятати, що за мультирезистентного туберкульозу відповідь рентгенологічна є також повільною, ну, принаймні, більш повільною, ніж у хворого з чутливим туберкульозом. Немає сенсу повторювати рентгенологічне дослідження в перші 6 місяців лікування, адже ми не очікуємо такої суттєвої динаміки. Проте, зрозуміло, можуть скластися такі клінічні ситуації, коли є необхідним, життєво необхідним. Наприклад, при підозрі на розвиток таких ускладнень, як спонтанний пневмоторакс, при погіршенні стану хворого, коли немає клінічної відповіді, коли хворий продовжує втрачати вагу, коли продовжується лихоманка, рентгенологічне дослідження може встановити обсіювання, залучення контрлатеральної легені у процес тощо. Проте рутинно, звичайно, дуже часте рентгенологічне дослідження не є доцільним. Ми говорили про першу відповідь на лікування, ну, іншими словами, про моніторинг лікування впродовж інтенсивної фази. Але в фазу продовження лікування такі ж самі підходи до моніторингу мають зберігатися. Наприклад, рекомендовано повторювати культуральне дослідження щомісяця або принаймні через 2 місяці фази продовження з метою швидкої реєстрації можливого погіршення стану і реактивації захворювання. Під час кожного візиту до хворого або хворого до лікаря необхідно проводити таке швидке опитування стосовно самопочуття хворого, навчати його прийомам самонагляду, ну, принаймні контролю за температурою, вагою. До речі, впродовж всього курсу лікування туберкульозу рекомендовано реєструвати вагу хворого щомісяця. Температура тіла доцільно, щоб була зареєстрована, ну, принаймні щотижня у фазу продовження і щодня у інтенсивну фазу. Це важливі підходи для того, щоб дістатися кінцевої мети лікування, вилікування.
І моніторинг лікування є, якщо він правильно організований, є запорукою правильного визначення результату лікування. Ми пам'ятаємо, що при мультирезистентному туберкульозі лікування і лікувальна схема є єдиним, що стоїть між хворим і його смертю. Тому ми можемо говорити про вилікування тільки коли всі критерії, про які ми говорили, відповідають покращенню стану. Коли є зникнення симптомів захворювання, коли є конверсія культури мокротиння, коли на рентгенограмі або на комп'ютерній томограмі ми маємо розсмоктування вогнищ, запалення і рубцювання порожнин. І навпаки, коли впродовж певного періоду, щодо культурального дослідження, наприклад, Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує брати за такий поріг 10 місяців лікування. Тож, коли впродовж 10 місяців лікування культура залишається позитивною, коли хворий продовжує втрачати вагу, коли з'являються нові вогнища на рентгенограмі в ураженні або контрлатеральній легені, ми маємо поставити питання про можливе припинення лікування, про визначення лікування як неефективного і про перевід хворого на паліативне лікування. Тож про що варто пам'ятати? Першим проявом відповіді на лікування є покращення самопочуття пацієнта і набір маси тіла, якщо із початком хвороби пацієнт схуднув. Найважливішим критерієм вилікування мультирезистентного туберкульозу є принаймні 3 негативних посіви мокротиння поспіль із інтервалом не менше 30 днів після закінчення інтенсивної фази. Молекулярно-генетичні методи дослідження слід повторювати за ознак неефективності лікування з метою вчасного встановлення амплифікації резистентності. Рентгенологічне розсмоктування змін у легенях може запізнюватись.